так і хочеться сказати. Шановні наречені! Лідалі, Олексій Базило, поаплодуйте. Ну, ми чекали на вас! Я навіть заспівала. Ну, розказуйте, сумували за паркетом? Мила, за паркетом, и за тобой очень скучали, за всеми скучали, очень. Но время так быстро пролетело, вроде бы, вот я анализировала недавно, вроде мы только все начинали. Это потому что мы не делаем 25 танцев за 3 дня. Да какие 25? 148 мы не сдаем за тиждень. Я была не против. Да? Ты что, бы не потанцевал? Потанцевал бы. Ну, ми тепер танцюємо вне проєкту, поэтому. Як змінилося життя після проєкту? Я бачила, що на Ютубі ви випустили окреме відео танцювальне для ваших шанувальників, які просили повернути не безпосередньо вашу пару в проєкт. Що ще? Ти випустила трек. Зараз ми про це також поговоримо. Я знаю, що Льоша і долучався до проєкту після того, як ви пішли. Ти допомагав з постановками. Активно продовжую співпрацювати з Леною Коляденко. Розказуйте, розказуйте, дячка. Ну, начинай. По поводу танцев со звездами. Да, помогал ставить каски. Контемпери, когда у меня... Я не ревновала, ну, не, трио, нет. Трио, да. И Вайтенку делал два последних номера. Вот так. Что еще? Каски тоже клип. Ставили скоро, да, все будет в всех просторах. Це кліп, який був разом з Юрієм Мішковим, наскільки я розумію. Да, буде цікаво. Ну, а ми після того, як покинули шоу, було безумно приємно, чесно. Спочатку дуже грустно, але потім на наступний день проснувшись і побачив всю ту підтримку від людей, які призивали, верніть Льошу, Ліду. Це було так приємно, що ми зазвонили десь в середу і думаємо, ну що, давай щось станцюємо, давай навіть спросимо у зрителей, що б вони хотіли побачити. Многие проголосовали большинство за контемп. Ну, и так, как мы тоже хотели. Мы очень хотели станцевать контемпори. И мы за два дня поставили хореографию, быстро ее выучили, сняли и вот подарили зрителям такой маленький зима-сюрприз. У чорну-чорну ніч, у чорну-чорну п'ятницю у всіх вікнах горітиме світло. Адже потрібно купити безліч подарунків для батьків, родичів, друзів і для себе. А щоб товари швидко доїхали, замовляй доставку нової пошти. Це не тільки зручно, але й вигідно. Доставка у поштомат до кінця року всього 35 гривень. Нова пошта – доставка чорної п'ятниці. В тебе вийшов новий трек, розкажи, будь ласка, чи буде кліп, тому що я бачила таке муд-відео, так, лірик-відео. Що чекати від тебе? Міл, ну, вже зовсім скоро ми будемо знімати, не буду говорити, поки що ми будемо знімати, це буде маленьким секретом, ви узнаєте об этом дуже скоро, але буквально зйомка вже завтра. Стоп, що ви будете знімати? Що-то будемо знімати, поки не можу сказати. Ну так і скажи, ми будемо знімати завтра тік-ток. Ні, не тік-ток. Ну і тік-ток теж. На 3 минути. Це буде музичне відео. Це буде музикальне відео з елементами танцю. Ви знаєте об этом совсем-совсем скоро. А я, до речі, бачила тут залаштунками. Ми от якраз репетируємо. У вас була репетиція. Пока все внизу активно смотрят, переживают, болеют, мы тут вот повторяем движение, да, потому что... Опять же, работаем в режиме «Танцы со звездами». Очень быстро надо все собрать и как бы репетиции, где попадет. И Алексей сделал абсолютно, как всегда, сложный номер, который нужно максимально быстро выучить. Да, Леша? Все сделаем, конечно. Да, спасибо. Это не складный, это цікавый называется. Да, с цікавинкою. За кого вы болеваете в суперфинале? Кто для вас переможет? Все молодцы. Так, конкретка мені потрібна. Ну, я поддерживаю пару искренне Артур Лага и Анна Каренина. Да, я, наверное, больше тоже. Я, конечно, за танцоров, но за Аню Каренину, потому что мы лет 10, наверное, дружим. И да, конечно, было бы круто, если бы она выиграла. А вы за кого болеете? Слухай, я не можу тобі сказати, за кого я боліваю, тому що я адвокат тут зірок і танцівників, я за всіх, я за всіх. І зібралися найсильніші з початку проєкту, тому тут кожен переможець, і ви переможете, тому що ви знайшли один одного. Льошка ставить тобі постановки, музичне відео. Льошка! Льошка! Лідалі, Олексій Базило, і красиво, в тебе така красива ступня. Ми можемо вальс вспомнити, давай. А ножки то помнять все? Ну, звісно. У мене тут всі пари відриваються, які не дотанцювали. Опа! Опа! Як я виходжу.
Разом з новою поштою ви могли дізнаватись більше про улюблені пари. Лишали свої питання, автори найкращих коментарів отримали смачний подарунок – сертифікат на відвідування ресторану. Імена переможців минулого тижня – Албу, Сід Греф і Танчіта. Нова пошта – доставка позитивних емоцій. Це був фінальний, щасливий 13-й випуск «Бекстейджу танці з зірками». Танцюйте серцем, переглядайте відео на нашому YouTube-каналі, ставте вподобайки. Мені сумно аж за край, тому що ми переживали з вами стільки всього різного. Але поза кадром працювала така велика команда для вас. Поаплодуйте. Вадим, Ніна, Бодя, Антон, Настя, Марина, Сашко, Марго. Або Антоніна. Мене звати Міла Єремєєва. Ну і що? Побачимось ми з вами вже наступного сезону. Голосуйте за мене!